На время локдауна школьники и студенты учебных заведений Украины снова перешли в онлайн-формат обучения. Разрешили продолжить работу в офлайне только учреждениям дошкольного образования и специальным учебным заведениям. Заместитель главы Комитета Верховной Рады по вопросам образования Сергей Колебошин отметил, что дистанционка не станет основной формой получения образования. В то же время бывший замгубернатора Одесской области убежден, что украинские педагоги могут и должны качественно учить детей в онлайне. Більшою мірою школи, особливо в великих містах, підготувалися до цього, вміють працювати і розуміють, що таке дистанційний урок. Звичайно, що ніхто не ідеалізує дистанційну освіту. Звичайно, що краще, ніж особисте спілкування із вчителем, немає нічого. Але, тим не менш, якщо в нас такі реалії, треба до них пристосовуватись. Тим більш, що це нормальна історія, оскільки це розвиток технологій. Порівнювати можливості дистанційної освіти зараз і 10 років тому, це зрозуміло, що абсолютно різні речі. Отметим, что дистанционный формат обучения подошел далеко не всем гражданам Украины. Особую критику он получил со стороны многодетных семей, где люди не имеют возможности предоставить компьютер всем учащимся детям. Гаджетомания пока еще не овладела всеми населенными пунктами региона. Особисто я наполягав і на зустрічі з президентом ще влітку, коли ми вже були перші уроки, скажімо так, від пандемічних наслідків навесні, і в проєкті бюджету на 2021 рік, щоб була цільова державна субвенція на забезпечення технічними засобами задля дистанційної освіти і для вчителів, бо не тільки родини. Вчитель, який сидить вдома, якщо йому в школу не можна з-за локдауну, має володіти сучасним ноутбуком чи планшетом для того, щоб виходити в онлайн. І це не його завдання, скажімо так, за свої кошти покупати цей ноутбук, придбати його. Так само і в багатодітних. На жаль, можна зрозуміти, що це, мабуть, не найголовніше, на що витрачати кошти в умовах пандемії. На жаль, ці кошти на державному рівні не було виділено, але я точно знаю, що дуже багато громад використовують кошти залишків освітньої субвенції задля таких закупівель. Парламентарий в интервью «Репортеру» коснулся темы онлайн-уроков, которые транслировали во время первой волны карантина на национальных каналах. Тогда, напомним, было немало возмущений из-за ошибок и оговорок преподавателей, которые вели урок перед камерой. Учитель физики Сергей Колебошин убежден, несмотря на огрехи, проект был крайне важен для всех участников необычного образовательного процесса. Цей проект нас багато чому навчив. І з точки зору редактури, і з точки зору сприйняття професії вчителя в суспільстві. Бо, незважаючи на цю історію з помилками і так далі, і батьки, і люди інших спеціальностей зрозуміли, наскільки важлива професія вчителів. Ми кажемо зараз, медики важливі, вчителі теж важливо. І це зовсім не просто вийти і простояти перед дошкою і спілкуватися з камерою. А тепер уявіть, що ти спілкуєшся не з камерою, а ти спілкуєшся із класом особистостей. 30 дітей, кожен з яких унікальний, класний. І кожного з них треба по-своєму якось зацікавити і так далі. Зрозуміло, що така соціальна місія цього проєкту, вона виконана на відмінно.